Шановні, доброго дня. Сьогодні у нас 7 червня. Тепленько, настало тепло, волого, йдуть дощі. І в мене прийшла така думка, так як я справився вже, посадили ми більше як 25 соток томатів, частину на полив, частину без полива. І посадили ми перчики. В мене прийшла думка, і бачу, є можливість, є допомога з боку, і місце. І вирішили посіяти цукрову кукурудзу і кабачки. Крім цукрової кукурудзи, кабачків, ще я задумав посіяти пізню капусту через розсаду агресор і пізніше пекінку. Отакі плани. Останнє відео я знімав про свої кукурудзи, про те все, що я закупив, і бачу багатенько там коментарів і питань. І я хочу в цьому відео дуже коротенько розказати про товари. По-перше, стабільно я закупляюсь насінням, лампи купляю або деталі до ламп, касети, засоби захисту, добрива, все-все через одних людей. Чому через одних людей? Тому що вже роками якби є ті, хто, ну, кому я довіряю. Є ті люди, які підскажуть, не просто продадуть, а порадять. Наприклад, я кажу, дайте цукрову кукурузу. Вона каже, яку? Кажу, хочу, щоб добра була. І вона каже, це звати її Альона Джіга, ось її номер. Бачите, можете для себе записати. 097-77-30-637. Новою почтою вони висилають. Вони знаходяться зараз за кордоном, але проживають в Вінниці. І зараз працюють працівники в них і висилають по Україні новою поштою. Я, так як я в Вінниці, то я собі також навіть село собі заказав, тому що зараз дуже кожен день висадка. Навіть зараз висадка йде. Кавунчик висадили, висадили помідори. То про що я? Я про те, що от кажуть, є отака кукурузка, є така, така. Тобто людина зацікавлена підсказати, пошукати, порадитись і дати якби настанови. Так як я ноль в цьому, я ніколи не сіяв кукурузу, але от отримав поради від своїх друзів, які займаються, що можна ще сіяти. І вирішив посіяти. Тому порадили мені отакі, як турбін насіння. Порадили турбін, кажу, спіріт. Отакий. Це отакий, бачите, кукурузка, дуже така цікава. І ракель. Ракель – це отака от кукуруза, яка вона з професійного мішка була розфасована при мені. Ну і навіть якщо не при мені, то я, в принципі, знаю, хто це все фасує. Тобто в мене є повністю довіра на 100%, тому що я вже роками працюю з цими людьми. Тому, в принципі, за цим номером, що я вам дав, ви можете сміливо замовляти засоби захисту, добрива. Там Агроболік Універсал Гума дуже толковий, це її виробники навіть його. І в принципі консультацію отримати. Ну, ось так. Тобто, це мої, я б сказав, знаєте, в агробізнесі чи в агророботі, правильніше сказати, дуже важливо декілька моментів. Перше, самому хотіти це робити. Друге, там мати теплиці, городи. Третє, мати гроші. І четверте, мати людей, які підскажуть, як що робити, там друзів, які практикують, ну і також тих, хто забезпечить тебе насінням якісним. Тому я, якби самі ваші коментарі підштовхнули мене на те, щоб я вам порадив цих людей, тому що з ними працюю не один рік. І якби, повірте, клієнтська база в них серйозна, в рекламі моїй вони не нуждаються, але я просто хочу тим, хто підписаний на мій канал, і стабільно ви переглядаєте мої відео, підтримуєте мене. То я і хочу вам дати таку, якби, ну, теж такий бонус, щоб ви мали можливість, можливо, десь заказати. Тому що от спілкуюсь зі своїми друзями, там зі Львова, ще десь, і були моменти, що от люди не могли знайти там якісь чи добриво, чи якесь насіння, там, наприклад, там руфуса, томата. У цих людей я стабільно все маю свіже. Якщо треба почекати трошечки, та там чекаю кілька днів, там буває тиждень, але в основному все швидко є, і якби питань немає. Тому ось так коротенько вам сказав, дзвоніть, пишіть ось до їхній номер, висилають нової пошти, плюс підскажуть не просто там, о, добре, що тобі продамо. Я попросив один сорт кукурудзи, а вони кажуть, дивися, є три класних. Ну, наприклад, спіріт, бачите, спіріт там написано. Отака вона фасована, така класна кукурудзка, з виду дуже класна, буду замочувати, завтра сіяти. Ракель. Це ось така кукурузка. Тож вона є фракції більшої, є меншої. Це краще мені дали. І турбін. По 5 тисяч. Ціни, все ви дізнаєтесь, пишіть їм, все вони вам відпишуть. Тобто мені немає смисла там ціни вам казати. Також взяв я
агресор. Є різні думки, що вона там не буде, ще це вже пізно. Я буду сіяти завтра. Є практика в людей, яка говорить, що якщо весна буде, якби не весна, якщо осінь буде тепла, тобто жовтень місяць буде більш-менш теплий, то ще буде капустка. Ну, будемо надіятися на це. Я готовий ризикнути цими там грошима, щоб спробувати. Так, і кабачок взяв. Взяв я 1000, а потім ще додав ще 1000, тобто 2000 кабачка. Теж сьогодні будемо замочувати. Отакі мені порадили, хоча, каже, є багато хороших. Ну, ти візьми отакий. Отакий я взяв, Ардендо. Ну, ось так. Тому, шановні, отак от коротенько я вам розказав, щоб ви мені не задавали питання, а могли самі там позвонити, отримати консультацію, напряму собі щось замовити. Я маю на увазі, там, дай номер, даю вам номер. І рекомендую прислухатись мене, рекомендую також поцікавитись на рахунок ціни ламп, купити собі лампу, якщо ви не вирощуєте під лампами, хоча б одну лампу мати, тому що я зрозумів, що лампа – це сила. І так само якісне насіння. За себе трошки скажу, сьогодні 7 число, багато перчика досадив до 1000 штук на 25 соток, потім прополов вже перчики, одну теплицю розклали, коли посадили помідори, десь соток 25, може більше, трошечки досадили, прополов, як я вже сказав, зараз досаджуємо ще кавуна, 1000 штук досадили, і ще помідори, можливо, 2000. Плануємо ще оце все посіяти завтра, ну ось так, тому такі думки. Добре, дякую за увагу, дякую за ваші підписки, пишіть, дзвоніть, пока.